І ми починаємо підсумки дня. Сьогоднішня тема, зокрема, щодо «Північного потоку-2». Росія точно нас відключить вже добу, не вщухають пристрасті навколо цих слів, сказаних президентом України Володимиром Зеленським. Наскільки реальним є такий сценарій, озвучений президентом, який вважає, «Північний потік-2» може запрацювати за 2-3 роки, тоді Україні не бачити контракту на транзит газу. Якщо таки нас відключать, що далі? Про це говоримо з представником основного клієнта «Газпрому» в Україні, з директором з питань взаємодії з держорганами та міжнародними організаціями оператора ГТС України Ольгою Більковою. Пані Ольго, я вас вітаю. О, вітаю, вітаю. Приємність бути запрошеною. Так, так. Теж рада вас бачити, хоча б скайпом. Дуже чекали, насправді, зустрічі з вами. Також з нами у студії керівник громадської організації «Українська довіра», політичний експерт Андрій Городницький. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. І для початку нашої розмови я пропоную послухати цитату президента України. Якщо вони побудують «Північний потік-2», це загроза для енергетичної безпеки України і Європи. Росія точно нас відключить. Так, у нас є контракт. До речі, завдяки Німеччині та Франції ми в нормандському форматі домовилися про цей контракт на 5 років. Із цих 5 років майже 2 вже пройшли. Через 3 роки цей контракт закінчиться. Якщо вони завершать технічну сторону «Північного потоку-2» у цьому році, він запрацює за 2-3 роки. І ми знаємо, що буде. Все це робиться для того, щоб наступного контракту з Україною не було. В цьому ракурсі, пане Андрію, як ви вважаєте, наскільки все ж таки от ситуація настільки критична для України? Ситуація критична була ще тоді, коли ми почули про те, що почали будувати «Північний потік» перший, потім і другий, потім і турецький потік, але, як ми бачимо, за весь цей час вся ця критичність не переросла в якісь дії. Суто державні дії. Ми зараз говоримо про те, що буквально ще 2 роки, залишилося для того, щоб ми будемо біля розбитого корита. Ну, правильно, тобто, відповідно, газ, який Україна зараз постачає в Європу, він йде там на декілька країн. Можна говорити про те, що є певна диверсифікація в тому розумінні, що «Північний потік» постачає на одні країни, ми, відповідно, наш газ йде на інші країни, точніше, російські от, країни. Ви важливо дуже тезу сказали. І от фахівці кажуть про те, що насправді це перебільшено те, що «Північний потік-2» настільки вплине на Україну. Тому що це інша сторона. Ми постачаємо, зокрема, до Центральної Європи, Болгарії, Угорщини, Італії, але не до тих країн, які будуть залучені в «Північному потоку-2». Я, зокрема, там назву Німеччину, Францію, Данію, Польща, наче теж приєднається. В майбутньому так. Планується, що ще має бути Польща, дійсно. Тобто є певні, скажімо так, позитивні ноти, в плані, що ми можемо розуміти, що не так все критично. Дехто говорить про те, що має залишатися приблизно там від 20 до 30 мільярдів кожного року, все-таки ми будемо в майбутньому перекачувати. Навіть після навіть до 40, кажуть. Можливо, так. Ми зараз маємо перекачувати до 45, от було 65, зараз 45. В принципі, ми говоримо про те, що ми зараз перекачуємо це все. Але наскільки це важливо для України? Ми настільки зациклилися на цьому понятті, що ми заробляємо там тих 1,5-2-3 мільярди, хай буде доларів в рік. Так, це велика сума для України, але чого за весь цей час ми не змінили нічого, щоб ми, наприклад, на внутрішньому ринку не зациклили наше внутрішній видобуток і навпаки не наростили настільки, щоб ми самі могли продавати цей газ. Оскільки Україна, якщо не помиляюся, приблизно в надрах знаходиться до 1 трильйона кубометрів газу. Я вважаю, що це дуже багато. Тобто 7-ма країна в світі по видобутку має бути по зберіганням в надрах України газу. І ми цим не користуємося. Тобто «Нафтогаз» за 7 років під керівництвом того самого Коболєва нічого не зробив для того, щоб видобути стільки газу, для того, щоб ми продавали, і для того, щоб ми зараз не мали цієї проблеми. Зараз ми, знову ж таки, можемо звернутися до нашої колеги і запитатися, наскільки критична ситуація, знову ж таки, в теперішній ситуації в ГТС, тому що ми маємо щось зробити. Навіть якщо президент тут говорить напряму, якщо він сказав, що Росія припинить, значить вона в теорії має припинити. Почула вас, пане Андрію. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, от знаємо іншу версію, зокрема, представника «Нафтогазу» Вадима Гламаздіна. Він каже про те, що насправді «Північний потік-2» може вже запрацювати аж до кінця року. І ми знаємо про такий принцип «качай або плати», що він не працює в цьому разі?
Ну, чому ж? Сьогодні ми констатуємо факт, що є чинний діючий контракт на транзит, який підписано «Газпромом» з «Нафтогазом», і технічною стороною виконання цього контракту є оператор ГТС України, який я сьогодні представляю. І ми всі розраховуємо на те, що цей контракт буде чинним до кінця його терміну. Однак це не означає, що ми маємо заспокоїтися, сидіти і скласти руки. Як і президент, я дуже схвильована тим, як часом експерти не бачать загрози, які можуть настигнути Україну. Вони нетривіальні. І не треба дивитися лише на збереження транзиту і доходу від транзиту. Тут є значно ширший контекст. Це і безпекові питання, це і питання впливу на ринок газу в Україні. Як зазначив експерт у студії, на сьогодні Україна, на жаль, не забезпечує себе повністю всіма необхідними ресурсами газу власного видобутку. Пані Ольго, от чому так сталося, виникає питання. Тому що колишній очільник «Нафтогазу» пан Коболєв, от в нещодавньому інтерв'ю він казав про те, що зараз треба все ж таки домовлятися про певні компенсаторні механізми для України в разі «Північного потоку-2». То чому до цього ми якось не настільки опікувалися, зокрема, питанням збільшення видобутку? Перше, ми опікувалися, я особисто в парламенті працювала якраз над цим питанням. І я є автором законопроєктів, які стимулюють видобуток газу в Україні. І більше, ніж я, не підписав ніхто цих законопроєктів. І, до речі, не провів їх. Да? І тому я можу констатувати, це надскладний бізнес. Спочатку треба регуляторні умови, слава Богу, частково їх прийняли і домоглися у попередньому скликанні, нині все лишається чинним, і навіть є ідеї, наскільки мені відомо, про інші заходи, які можуть ще більше стимулювати. Але це довготривалий такий бізнес, який довго планувати. Я не є менеджером тієї компанії, мені важко сказати про діяльність самої компанії. Разом з тим, як колишній політик, як громадянка, як менеджер компанії «Оператор ГТС», можу визнати, що дійсно основним завданням сьогодні для всіх компаній нафтогазових в Україні є збільшення видобутку. І це в інтересах, в тому числі, і оператора ГТС України. Разом із тим, вся та боротьба, яка тривала кілька років на рівні на політичному, на експертному, вона призвела до того, що «Північний потік-2» сьогодні не запущений, а вже мав би бути запущеним. Нагадаю, його було оголошено, він мав би бути запущений або в 19-му, або в 20-му. Ми підписали контракт, ми маємо цей контракт сьогодні, який є чинним, діє в рамках міжнародних норм. І це також є великою перемогою. Тому я особисто лишаюся в команді плану А, борюся і далі за те, щоб всі гарантії, які ми сьогодні отримаємо, вони, як сказав президент, були підтримані всіма нашими стратегічними партнерами. Про які гарантії, пані Ольго, йдеться? Європейським Союзом. Це для нас важливо сьогодні. Про які конкретні гарантії Європейського Союзу може йтися? Я би сказала, що ті самі гарантії, які ми отримували раніше вже при заключенні нашого контракту, який є чинний. Тоді приймали безпосередню участь і Сполучені Штати Америки, і Європейський Союз. Вони були залучені до цих перемовин. І якщо ті, хто відстоюють можливість існування Північного потоку, разом у своїй риториці говорять, ніхто не говорить про те, що, мовляв, український транзит зупиниться. Так нехай вони дадуть гарантії, які визнає президент України, як дійсні, а не просто ми будемо дивитися на слова якихось там чиновників в Росії. Нам дуже важливо мати паперові гарантії, захищені міжнародним правом, того, що транзит буде діяти і далі, до 30-го року, 35-го, 40-го, так, як потрібно буде газ в світі. Знаєте, ГТС була побудована для транзиту російського газу, і ми вірно і чинно її експлуатували, навіть незважаючи на власні там якісь інтереси чи бажання скоротити витрати. Ми її експлуатували для того, щоб доставляти російський газ в Європу. Так, от я все ж таки аналізувала досить детально інтерв'ю пана Коболєва, і він зазначав в цьому інтерв'ю, що ЄС і США дуже втомилися від України. Він дуже от конкретно про це сказав. От в цьому ракурсі, пані Ольго, от хочу вам поставити таке питання. Контракт між Україною, все ж таки, ЄС та «Газпромом».
Чи не стане це приводом для того, щоб все ж таки цей контракт не продовжувати? Я бачу свою роботу у наступному, щоб жодна втома будь-яких політиків в Європі, в Сполучених Штатах, експертів їх, або поневіряння наших власних експертів не зупинили інтереси України. А це є отримання найвищих гарантій і відновлення порядку, ну, скажімо так, відносин таких, які не підривають довіру до українського транзиту. І тому будемо працювати разом з президентом, разом із Коболєвим, з усіма тима, хто мають ідеї, яким чином зберегти Україні транзит. От дивіться, ви, пані Ольго, сказали, що ви дуже багато робили, щоб зберегти цю ситуацію. Насправді цікавилася, що дійсно, якби ви такий, як то кажуть, поштовхуєте всім цим процесом. Але що ж заважало тому, аби все ж таки збільшити до нормативів видобуток газу? Дивіться, я подорожувала світом у дуже багатьох країнах, вивчаючи їх досвід нарощування власного видобутку. Це високоємний, дуже потребує, ну, великого капіталу процес. Крім того, сучасні технології, вони теж не даються просто так, ніхто з нами ними не ділиться. Ця галузь була занедбана. Я вам поясню чому. У цьому теж є історичний контекст. Колись Україна саме починала видобуток газу і нафти, ну от саме тут починалося видобуток. Колись ми видобували значно більше навіть, ніж в Росії. Але згодом знайшли поклади в Росії. І Радянський Союз відмовився від України як від основного, скажімо так, від основної республіки видобування. Ця галузь була трошки занедбана. І коли навіть я приступила до цієї роботи як парламентар, як звичайний парламентар, я бачила, скільки хороших ідей не було впроваджено. На все це, на жаль, потрібно час. У багатьох країнах, у Сполучених Штатах, на це пішло 10 років, не менше. Тобто я зрозуміла, що нівелювалося це питання, пані Ольго, довгий час. Я все ж таки пропоную далі продовжувати про Північний потік. Два. Зараз я вам поставлю питання. Я хочу просто трішки прокоментувати. Що ви хотіли додати? Просто питання взагалі. Ми зараз згадуємо Радянський Союз. Ну, це смішно згадувати Радянський Союз, тому що ми колись і нафту постачали на Радянський Союз. Так. Але давайте забудемо. У нас є зараз, ви правильно задали питання, чого не зростили ні на йоту, не наростили видобуток газу. Ну, я розумію, за 7 років, ви кажете, США знадобилось 10 років, нас пройшло вже 7 років. Ні на одну тисячу кубометрів газу не зросло видобуток, навіть стало менше. Я розумію, коли в нас є, нема грошей, але коли в нас є достатньо, навіть коли ми виграли ті так звані суди, які 2,5 мільярдів доларів лежать на рахунках, лежать роками, і ми їх нікуди не вкладаємо. Ну, ви розумієте, в нас є куди вкладати. Ми їх не вкладаємо, ми взагалі нічого не робимо. Пані Ольга сказала... Близько 5% нарощують приватні компанії, державні компанії взагалі не працюють. А це проблема Нафтогазу, мені здається, пані Ольга. Так, я ж не маю відношення. Влучно. Я з вами розділяю ваш біль. Влучно сказала про це. Я не зробив для цього. Так, а при чому тут я? Як я вам маю це пояснити? Мені здається, що це питання недолугості управління Нафтогазом. І зараз, насправді, це активно теж обговорюється. Але ми повертаємося до Північного потоку-2. До слова, я скажу, що Росія запевняє, що не планує відмовлятися від транзиту газу в Європу через Україну. В Кремлі кажуть, навіть після завершення терміну договору Росія не має наміру відмовлятися від українського транзиту і пояснює, що об'єми газу, який постачають до Європи, мають збільшуватися, а тому український транзит потрібен. Мовляв, питання лежить виключно в економічній площині, а не в політичній. То, пане Андрій, скажіть, будь ласка, все ж таки от відмова від транзиту України справді буде не на користь Росії? Не на користь Росії. Росія також прагматичний гравець. І якщо вона будує стільки потоків навколо України, вона для чогось це робить. Вона витрачає божевільні кошти для того, щоб прокласти саме ці трубопроводи. Це не маленькі кошти. Також вона втрачає і кожного року з тих самих санкцій, які накладаються і на потік, і через війну, і через Крим, і так далі. Тобто ми прекрасно розуміємо, що Росія чогось робить це і продовжує робити. Якщо вона робить це навколо України, вона ж могла і далі продовжувати. Український потік приблизно 140 мільярдів може перекачувати в Європу. Але ж вона цього не робить. Логічно, вона ті самі потужності обкидає з Росії там через 4 ці гілки, два північні потоки, і відповідно вона закриває повністю всі потреби. Для чогось вона робиться? Це робиться явно не через економічно, тому що економічно вигідніше було через Україну постачати. Наче вона диверсифікує для чогось
політичного. Тобто вона хоче зробити так, щоб ніякі претензії потім з Європи не йшло через Україну. Вона хоче на користь Німеччини зробити, тому що Німеччина в комерційному плані дуже сильно виграє від цього. Ні, ну чи окей, добре. Один потік можна зробити через Німеччину. Ну, ми вже закінчили турецький потік, ми вже і північний потік перший закінчуємо, точніше давно закінчили, і зараз другий закінчуємо через Німеччину. Тобто економічно будувати стільки потоків, ну, не сильно рентабель, якщо ми могли би постійно через 140 там, мільярдів через Україну. Це момент шантажу України, як кажуть. Звичайно. Багато... Зрозумійте, що Росія – це країна, яка використовує свої економічні повноваження задля політичних. І ми маємо це враховувати. Ще раз кажу, якщо президент говорить напряму, що ми можемо бути відключені, а я впевнений, що це може бути 100%, тому що ми ведемо зараз напряму військову війну з Росією. Військову агресію маємо з Росією. І говорити про те, що зараз потік там не взірветься, наприклад, на вході. Тобто Росія в цьому плані маніпулює, якщо обговорювати цю заяву, яку я заявила, правильно? Да. Пані Ольго, скажіть, будь ласка, от я знаю цифру, яку називав оператор ГТС, щодо можливих втрат для України від запуску «Північного потоку-2». Це 5-6 мільярдів доларів щорічно. Скажіть, будь ласка, що включають взагалі в себе ці можливі втрати? Скажімо так, ця цифра є орієнтовним напрямком для нас, як для суспільства, зрозуміти, що мова не йде лише про прямі втрати від отримання доходів за цим контрактом. Справа в тому, що газ є дуже важливим економічним ресурсом в рамках економіки України. Він використовується як населенням, так і промисловістю. Відповідно, якщо ми не будемо мати коштів і цього транзиту, ми можемо прогнозувати, що буде певний негативний вплив на ринок газу в Україні. Ми виробляємо недостатньо власного газу, щоб забезпечити власні всі потреби і промисловості, і населення. І відтак коливання ціни обов'язково вплинуть на всі продукти, всі технології, ну, технологічні, високотехнологічні продукти, які виробляються в Україні. Саме тому маємо широко дивитися на цю цифру і маємо включати туди всі непрямі витрати всієї економіки. Скажіть, будь ласка, чи є ресурс компенсувати ймовірні втрати від запуску «Північного потоку-2» за рахунок збільшення, я не знаю, там, зрозуміло, власного видобутку газу, це так, але, можливо, якісь ще слід підключити можливості? Ну, дивіться, компанія буде планувати свою діяльність відповідно до нових умов, якими б вони не були. І, але ж треба готуватися до цих умов завчасно ж, правильно? Нашим першочерговим завданням є поставити в пріоритет інтереси української економіки і українського споживача. Ми будемо оптимізувати, модернізувати систему, щоб зробити найменшими витрати для внутрішнього ринку з тим, щоб утримання всієї цієї великої системи не лягало надто великим тягарем на українського споживача. Це наше першочергове, скажімо так, завдання як компанії. А є от стратегія покроково, як оце зробити? Тому що я, чесно кажучи, от скільки розбиралася, от не розумію. Ну, скажімо так, це дуже високорівневий план, який більше зрозумілий, безумовно, інженерам, безумовно, тим, хто працює сьогодні над складними, скажімо, тенденціями, які є у нас, як у компанії, у цих нових умовах. Вони включають і адаптацію до нових умов включення декарбонізованих газів, і вивчення потенціалу збільшення використання правильного збільшення і ефективного використання природного газу всередині країни. Разом із тим, я мушу зазначити, що не всі плани сьогодні можуть бути оголошені. В зв'язку з тим, що основну лінію перемовин веде сьогодні президент, він на це має безпосередньо право вести ці перемовини таким чином, щоб домогтися, ну, скажімо так, відображення українських інтересів найкращим чином. Відповідно, я думаю, що ми маємо всі трошки почекати, побачити,
побачити реакцію, перш за все, Сполучених Штатів Америки. Вона не є на сьогодні такою однозначною, як сьогодні намагається представити Росія. Саме тому ми бачимо, що делегації далі їдуть в Вашингтон, чомусь не святкують в Німеччині остаточно свою перемогу. Тому ми всі маємо консолідувати зусилля якраз для того, щоб домогтися завершення всіх перемовин з максимізацією інтересів України. Дякую. Так, ми зараз про Америку ще будемо говорити, але от на завершення цього блоку питань, пані Ольго, чи ви бачите все ж таки певну консолідацію думок між оператором ГТС та Нафтогазом? Зараз. Ми діємо в рамках прийнятого плану по відділенню функції транспортування газу. Ми діємо як окремий незалежний професійний оператор на ринку, який несе певні функції, дуже специфічні за законом про ринок газу. Можу сказати, що для нас Нафтогаз з одного боку є лише одним із учасників на ринку, з другого боку, це великий учасник з особливою місією, державна компанія, безумовно. Особливою то особливою, це правда. Трошки, можливо, з більшою увагою, ніж, скажімо, інших учасників, але це не означає, що у нас єдина думка. Єдина думка у нас в одному питанні. Північний потік повинно бути зупинено. І до останньої миті, поки є ще надія, а вона все ще лишається, я вважаю своєю роботою продовжувати цю саме роботу, просування цього плану. Зрозуміла з вас, пані Ольго. Зараз ми перервемося буквально на декілька хвилин і повернемося до цієї студії і будемо обговорювати далі питання Північного потоку-2, тож не перемикайте, буде ще цікавіше.